Від звуків вибухів у Станиці Луганській пройшов перший фестиваль миру «Станиця – це Україна», на який зібралося багато людей. Патріотична акція відбулася у проросійському регіоні. Як зазначає керівництво області, раніше заявити про свої проукраїнські настрої для місцевих жителів було просто небезпечно. Обратились наші общественні організації з предложенням провести якусь патріотичну акцію. Ну, ми зібрали всіх людей неравнодушних, скажімо так, провели маленький московський штурм, которого выросла идея. И потом эта идея начала обрастать подробностями, ну, как всегда это обычно бывает. Недели год назад это было опасно заявить о том, что Украина должна быть единым государством. Многие просто боялись это говорить. У програмі фестивалю – відкриття ікони Богоматері на фасаді пошкодженого обстрілами будинку культури, запуск у небо більше тисячі жовто-синіх кульок, винесення 30-метрового національного прапора, гра на жовто-синьому фортепіано, яке стало символом фестивалю, та багато іншого. Ну, люди підтримують. Ну, це небольша пушка, але є такі, які дуже плохо і так же сильно. Мозги до такої степені запорошені іменно російською пропагандою. Вруть, обманують і не розуміють. Ну, тут тільки російське телевізор, самі розумієте. До патріотичної акції приурочили і відкриття дитсадка, який відновили після бойових дій. Ми виділили средства із обласного, із бюджета на ремонт всіх школ, заміни окон во всіх дитячих садах, домах культури, клубах і тому подобне. Подібні проукраїнські акції незабаром пройдуть у всіх районах на контрольованій урядом території Луганщини.